Завтра світ відзначатиме День жіночого підприємництва. Він був встановлений на підтримку жінок, які розвивають власну справу і тим самим поліпшують добробут навколо себе. Для нашої країни це особливо актуально, бо поки чоловіки на фронті, саме жінки стають локомотивом економіки в тилу. Один із таких прикладів – Віра Попаз із Одещини. Вона організувала кооператив та згодом забезпечила громаду якісною питною водою. Як їй це вдалося? Дивіться в сюжеті Андрія Анастасова. 40 років вона пропрацювала у виноробстві у рідному Болградському районі, але з виходом на пенсію не розгубилася. 3 роки тому у селі Кубей разом з однодумцями створила кооператив та придбала будівлю колишнього консервного заводу. Віра Попас каже, лідерські якості в неї з дитинства. Напевно, просто не змогла загальмувати. І досі в мене буває таке, що іноді хочеться просто вже не приходити та зупинитися. Але ви розумієте, не можу. Тепер члени об'єднання, а загалом їх 11, зберігають тут пшеницю та ячмінь, на своїх ділянках вирощують овочі, фрукти та ягоди, переробляють їх, а кооператив допомагає збути товар. Обсяги зростають, всі задоволені. Кооператив за ці услуги. А кооператив за ці послуги, за те, що він централізовано реалізує продукцію, певну долю має. Для того, щоб і самому розвиватися далі. За грантові кошти кооператив придбав спеціальну сушарку. Тепер сушать трави та зелень для спецій та чаїв. Нині на порядку денному переробка болгарського перцю. Після сушіння його подрібнюють, перемілюють і отримують традиційну бесарабську приправу – паприку. Особливість цієї приправи, коли вона висушується саме у інфрачервоній інноваційній сушці, вона зберігає всі вітаміни, мікроелементи і біологічно активні речовини. І дуже корисно для здоров'я. А для того, щоб продукція була екологічно чистою, пані Віра подала заявку та виграла ще й міжнародний грант на встановлення станції очищення води. Тепер тут вишиковуються черги покупців якісної води, а місцевій лікарні, дитсадку та літнім людям кооператив взагалі надає її безплатно. Система проходить 5 ступеней очистки. Система проходить 5 ступенів очистки. І от я вам просто покажу, що залишається в системі після 5-го ступеню очистки. А що залишається після 1-го ступеню? А що взагалі, коли люди неочищену воду п'ють? Просто над цим варто замислитись. У лікарні кажуть, для громади це стало справжнім порятунком, адже в селі вода не просто неякісна, а небезпечна для здоров'я. Допустима норма нітратів для питної води близько 70 міліграмів, а у нас їх близько 300. Вміст заліза також. А все це і гіпертонічна хвороба, і онкозахворювання, захворювання крові, обміни речовин, тобто захворювання нирок. У планах кооперативу пробурити власну свердловину, відкрити пекарню та розвивати туристичний напрямок. Для цього в окремій кімнаті відродили болгарський сільський побут та навіть стародавній ткацький верстат. Ми плануємо тут створити точку магніту зеленого сільського туризму. Тому що це, по-перше, загальносвітовий європейський тренд збереження і відновлення нашої автентичної культури. Вона унікальна. І все це, незважаючи на постійні випробування. Віра Попас розповідає, основну частину продукції кооператив вирощував у теплицях. Але зараз може показати її хіба що на фото. 2 тижні тому страшенний буревій зруйнував всі конструкції, і тепер вони просто розкидані по ділянці. Відтоді жінка очікує комісію місцевої влади, яка б зафіксувала пошкодження, але посадовці поки так і не з'явилися. Жартує, можливо, чекають день жіночого підприємництва. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиця. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.